Сьогодні в програмі. Як людям з обмеженими можливостями знайти роботу на Закарпатті? Чи мають право відбирати житло за борги комунальних послуг? Як оформити субсидію на опалювальний період без черг? Оформити спадок з 1 листопада без проблем. Реальність чи міф? У Ужгороді керівники громадських організацій, що представляють інтереси людей з обмеженими можливостями, зустрілися з чиновниками з Центру зайнятості та Пенсійного фонду. У Центрі зайнятості переконують, кожна третя людина з особливими потребами, яка звернулася у пошуках роботи, вже працевлаштована. 133, я кажу, велика цифра, маленька, 133 знайшли роботу. Вони хочуть працювати. І ще років 5-7 знайти тих, хто хоче працювати, було дуже важко. Значить, це у нас тронулося перше. Друге, ми бачимо тихенько, і тут ви приходили, що вже значна частина підприємств, установ, організацій при відкритті справи роблять доступність. Розуміють, що куди ми йдемо. Є цілий пакет документів у сфері зайнятості, які зобов'язують державних чиновників, державних управлінців, керівників державних установ і організацій з відповідним більш м'якшим відношенням відноситися до цієї категорії людей. От десь я бачу результат роботи хороший в Ужгороді, в Мукачівському районі, у Сваляві. Я це почув, це я говорю із питання, де найбільше людей працює. Хочу вам сказати, що на сьогоднішній день до нас звернулося всього 495 осіб. Багато чи мало, ті, які були на роботі, вони всі, хто не знайшов роботу, отримують допомогу по безробіттю. Хочу сказати, що 22 брали участь в громадських роботах, пройшли перенавчання, відкрили власну справу. Одна людина із безробітної, і є надія в тому, що після він буде когось приймати на роботу. Сьогодні раз сам оформив і платить податок, то є роботодавцем. Для зручності людям з особливими потребами у Центрі зайнятості пропонують і нові форми співпраці. Не треба бігати вже сьогодні до роботодавця. Вони звернуться в службу зайнятості, прекрасно у скайпі запишуть своє резюме. То резюме офіційно записано з мімікою, з бажаннями. Продивилися роботодавці і теж, кого вони зацікавили, теж в скайпі можемо зв'язатися. І вже практично, вважайте, майже 99%, коли роботодавець побачив, хто це є, буде брати цю людину. Тобто, ми це нам вдалося і ми його вже практично запровадили, щоб не було цього ходіння із листочками, що чия вам потрібна. Він написав вакансію, а людина прийшла, а там 10 перепон, яких не влаштовує вона або її не влаштовують. Це одна з таких нових форм, яку ми маємо, і ми цю систему далі продовжуємо. До центрів зайнятості області звернулись і 19 демобілізованих військовослужбовців, учасників АТО, які мають інвалідність. 4 з них вже знайшли роботу і навіть оформили власну підприємницьку діяльність. Про організацію обслуговування громадян з особливими потребами говорили і представники Пенсійного фонду. Пенсія по інвалідності призначається за умови наявності страхового стажу, набутого, необхідного набутого на день встановлення інвалідності. Тобто, нас залежить, якщо людині 23 роки, до прикладу, і в неї має бути один рік стажу. І так іде для першої групи від 1 до 10 років стажу має бути у людини, і для другої, третьої групи, в залежності від дати настання інвалідності, від 2 до 14 років. Пенсія по інвалідності призначається. Спочатку ніби наперед призначається пенсія за віком. Тобто, якщо людині в 30 років встановлено інвалідність і станом на 30 років вона має 10 років страхового стажу, то при призначенні ми додатково зараховуємо, от чоловік 30 років має, в 60 в нього пенсійний вік, ще 30 років додаткового стажу, це таке ніби він відпрацював, так? Тобто в сумі буде 40 років зараховано до страхового стажу. Якщо це перша група інвалідності, то платиться 100% цієї пенсії, яка вийде з цих даних. Якщо це друга група – 90%. І якщо це третя група – 50% від пенсії за віком. Такий порядок розрахунку. Тобто для пенсії по інвалідності наперед визначається пенсія за віку, яку людина могла б отримати пенсію при досягненні свого пенсійного віку.
На Закарпатті 284,5 тисячі пенсіонерів. 19% з них – люди з особливими потребами. За останні 4 роки пенсійний фонд спостерігає зменшення кількості призначених пенсій за інвалідністю. Якщо у нас в 2012 році було призначено пенсії по інвалідності чоловікам 1085, станом за 9 місяців 2016 року, 773. Тобто у нас йде по спадаючій чоловікам пенсія по інвалідності. Жінкам так само. Якщо в 2012 році 790 було пенсій по області призначено жінкам, то за 9 місяців 2016 року порівнюється аналогічний період – 644. Тобто тенденція в пенсійному фонді, по призначенню пенсій, ведеться до того, що пенсії по інвалідності призначається менше. Середній розмір пенсії на сьогоднішній день у жінок по інвалідності 1254 гривні 82 копійки, а у чоловіків 1350 гривень 81 копійка. На жаль, не всім людям з інвалідністю відомо, що мають право на одночасне отримання допомоги у соцзахисті і пенсії по втраті годувальника в органах пенсійного фонду. Якщо у нас є інвалід з дитинства, незалежно скільки йому років, я повторююся, незалежно скільки йому років, якщо у такого інваліда з дитинства хтось один із батьків помер, то така людина може отримувати пенсію по втраті годувальника в органах пенсійного фонду та допомогу відповідну в органах соціального захисту. На сьогодні зустрічаємося, що це люди навіть не знають. Єдина вимога – це, що ця людина була визнана інвалідом або могла бути визнана інвалідом з дитинства до досягнення 18 років. Це єдина вимога. Відповідно, надається встановленого взірця довідка. МСЕК довідку видає органи медичних закладів так, охорони здоров'я. Ця довідка звучить як причасне стання інвалідності. 14 вересня уряд затвердив стратегію модернізації та розвитку Пенсійного фонду України на період до 2020 року. Зокрема, зміни стосуються якості обслуговування громадян, вдосконалення управління фінансовими ресурсами фонду, впровадження сучасних інформаційних технологій, скорочення адміністративних видатків, підвищення прозорості та відкритості в роботі органів Пенсійного фонду. Закарпатська область, згідно положень Пенсійного фонду, згідно наказу, на таке обслуговування перейшла з 1 липня цього року. Що мається на увазі? Ви добре знаєте, що прийдучи у Пенсійний фонд, кожен пенсіонер мав писати заяву, подавати весь пакет документів, розпис і так далі. Потім формувалася пенсійна справа в бумажному варіанті, так, вона зшивалася, і ця пенсійна справа зберігалася 75 років, на сьогоднішній день вона зберігає 75 років, це треба було, потрібно дуже багато архівів і тому подібне. Що передбачається модернізація, як ми її називаємо? З 1 липня у нас паралельно ще до січня місяця формується електронна пенсійна справа. Тобто, люба людина, любий пенсіонер, який приходить до органів пенсійного фонду, він з собою приносить пакет документів, те, які потрібно для пенсії, це і паспорт, ідентифікаційний код, трудову книжку, диплом, якщо навчався, різні довідки, які йому потрібні, свідоцтво про народження і так далі. Єдиними вікнах, які на сьогоднішній день, або, я би сказала, трошки знову такі нові слова, в пенсійному фонді працює фронт-офіс і бек-офіс. Трошки повернуся. Що таке фронт-офіс? Фронт-офіс – це оце єдине вікно, де людина, спеціалісти органів пенсійного фонду, в тих єдиних вікнах приймає всі документи для призначення пенсії. Вони ніякого відношення не мають до призначення пенсії. По каналам зв'язку документи переходять у відділ з призначення пенсії. Прийшовши сьогодні в пенсійний фонд, ви подаєте цей пакет документів. Вони приважно тут же скануються з оригіналів обов'язково. Спеціаліст пенсійного фонду заповняє заяву, як в банку. Так, ви приходите в банк, ви ж нічого не заповняєте, вам дає фактично фахівець. Ваша стоїть тільки підпис на цьому документі. Вона все проскановане. На сьогоднішній день ми ще до 1 січня 2017 року забираємо і копії цих документів. А з січня місяця будемо працювати тільки в електронному виді. І весь цей пакет сканованих документів переходить у цей бек-офіс, де вже йде автоматичне призначення пенсії. Час на призначення пенсії також має бути скороченим. Якщо зараз він становить до 10 днів, то незабаром буде займати 15-20 хвилин. Запроваджується можливість отримання практично всіх послуг дистанційно, у тому числі через веб-портал Пенсійного фонду з використанням електронного цифрового підпису. Таким чином, подати заяву на призначення чи перерахунок пенсії можливо буде фактично не виходячи з дому. Ще одне таке новшество з липня місяця, що
призначення пенсії не підв'язане під фактичне місце проживання. Якщо пенсіонеру настала пенсійний вік, він може сьогодні звернутися в любе управління Пенсійного фонду Закарпатської області, подати пакет документів, і вам буде призначена пенсія по місцю вашого фактичного проживання або там, де ви будете, де ви вкажете, по якій адресі. З січня місяця ви маєте можливість подати пакет документів на призначення пенсії в любій точці України, незалежно, де ви живете. Ваша пенсія прийде там, де ви кажете ваше фактичне місце проживання, тобто в Закарпатській області, це Ужгород, чи це Березне, чи це Перечин, чи там Рахово. Нині отримати кваліфіковану консультацію та розібратися у тонкощах законодавчих новацій можна за телефоном гарячої лінії головному управлінні Пенсійного фонду в Закарпатській області. Телефон 61 40 49. Початком опалювального періоду значно зростає кількість людей, які хочуть оформити субсидію. Аби уникнути черг та ажіотажу, всім головам ОСББ в Ужгородській міській раді запропонували визначити відповідальних та централізовано приймати заяви на оформлення субсидій від своїх мешканців. Як показує практика, з початком опалювального періоду, а якщо точніше, після отримання перших платіжок, зростає суттєво кількість людей, які звертаються за призначенням субсидій. Для того, щоб ми уникнули черг, для того, щоб ми краще інформували населення наших громадян про механізм призначення субсидії, щоб ми робили це більш ефективно, ми запропонували всім ОСББ, ЖБК, кооперативам, ЖЕКам визначити відповідальних чи працівників, чи людей, які будуть співпрацювати з нами централізовано. Тобто, щоб люди не ходили, не створювали якісь черги, десь щось недопочули, недозрозуміли, а того, щоб всім було призначено своєчасно, згідно вказаних норм, з врахуванням тих моментів, що опалення не зареєстроване, пов'язує за собою призначення субсидії в дуже маленьких грошових виразах. Того основні моменти – це легалізація опалення, як і газового, так і електроопалення. На сьогоднішній день було наголошено головам ОСББ про те, що вони уповноважені видавати акти про наявність електроопалення в житлових квартирах, що відповідно слугує зразу ж підставою для нарахування пільг на електроопалення як легалізовано. Голова ОСББ Наталя Борисова каже, дотримуватимуться такої пропозиції. Ми будемо так робити, в принципі, як порадили, що будемо доводити людей до інформації, щоб вони не по одному ходили, щоб це було більш скеровано, щоб це носила або я, або ще член правління носили ці звіти. Попросимо, звісно, прийти в двір. 104 квартири – це, тим більше, що 23 чоловік мають субсидії і 7 пільговиків. Наразі це достатня кількість. Можливо, хтось би підпав би під пільгову категорію ще, але не в курсі. Звісно, будемо просити прийти працівників СОБЕСу до нас в будинок. У нас 104-квартирний будинок, 13 під'їздів. Наразі, в принципі, фактично в кожному під'їзді, окрім трьох, на сьогоднішній день є член правління, який допомагає по своєму під'їзду, доносить інформацію до жителів. Час від часу проводимо збори в дворі. Фактично, такого нема місяця, щоб ми один раз або два рази не збиралися. За словами начальника управління праці та соціального захисту населення, майже 30% субсидій на сьогодні оформлені неправильно. Вказуються люди, які не є зареєстровані. Відповідно, субсидію не можна призначити. Тобто, саме основний момент – чітко і правильно заповнити заяву і декларацію. Наступне. По всім надавачам послуг має бути відповідно однакова кількість людей. Оскільки дуже часто є, ми бачимо це на прикладі міста Ужгород, коли люди не підписують договори зави або з тих чи інших підстав занижають кількість зареєстрованих в житловому приміщенні для того, щоб сплачувати менше за сміття. Зрозумілі підстави, але на це теж треба звернути увагу. Ще основний момент – помінялося законодавство. Якщо в минулому році для непрацюючих працездатного віку брався один прожитковий мінімум, з цього року вже береться два. Багато інформації в пресі, негативної такої було, в плані того, що уряд хоче там щось зменшити,
Насправді субсидія – це відшкодування різниці вартості між споживанням і реальними доходами. Відповідно, уряд таким чином визначив категорії населення, які мають отримувати. Якщо прийнято рішення стосовно врахування двох прожиткових для працездатного віку, які не працюють, ну, ми його виконуємо. З 1 листопада українці не зможуть оформити спадок і укласти договір дарування майна. Саме така новина розлетілась інтернетом. Виявилося, що вона не відповідає дійсності та має за основу перекручену інформацію. Є така інформація, дійсно вона ширилася і в мережах, і простору інтернет, і багато хто її обговорює, і було незрозуміло, як таке може бути. Багато було критики про нашу владу, як таке взагалі, можливо, нонсенс якийсь, адже як оформляти чи договори дарування, чи спадщину. Однак, така інформація дійсності не відповідає. Це не більше, ніж просто штучно створена якась паніка. Така інформація не є правдивою, жодних перешкод наразі немає. Адже право власності закріплено Конституцією, його ніхто не відміняв, Конституція в нас є діюча. Є норми Цивільного кодексу, яким регламентовано оформлення і спадщини, вкладення договорів дарувань. Їх також ніхто не відміняв. Була постанова Кабінету міністрів щодо оцінки майна, яке необхідно для оформлення, як і договорів дарування, так і для спадщини. Але така постанова Кабінету міністрів не є чинною. Раджу всім, хто стикається з тим, йому необхідно в роботі перевіряти просто таку інформацію, тоді паніки як такої не має виникати. Взагалі 1 листопада вказано, але рік не вказано, чи це буде 2016 чи 2020, немає такого. Була певна постанова Кабінету міністрів України, де було ставилося вимоги про оцінку майна, були певні вимоги до оцінювачів, однак така постанова визнана нечинною. Мар'яна радить, перш ніж панікувати, перевіряти інформацію на офіційних сайтах міністерств. З підвищенням тарифів на комунальні послуги в електронних ЗМІ з'явилася інформація, що за борги у людей забиратимуть квартири. В Мін'юсті пояснюють ситуацію. Діюче в Україні законодавство гарантує захист прав людини на житло. Зокрема, закон про виконавче впровадження забороняє забирати єдине житло боржника та земельну ділянку, на якій воно розташоване. Зокрема, на офіційному сайті Міністерства юстиції йдеться. З метою захисту прав дітей чинним законодавством заборонено відчуження нерухомого майна, в якому зареєстровані неповнолітні. У таких випадках необхідний попередній дозвіл органів опіки та піклування. Я хочу підкреслити, що сьогодні в Україні ніхто ні в кого за несплату житлово-комунальних послуг не забирає квартири. А якщо, не дай Бог, хтось дозволить собі простягнути свої брудні руки до українських громадян, які живуть в своїх помешканнях, використовуючи борги за житлово-комунальні послуги, ми по цим брудним рукам, як уряд України, дамо і захистимо кожну українську родину. Тому хотів би сьогодні звернутися до всіх, сказати, що це чергова брехня з трибуни Верховної Ради України, яка не має під собою жодних підстав. Разом з тим, встановлений законом порядок стягнення майна боржника передбачає, що в першу чергу борг має бути погашений за рахунок коштів боржника, а у разі відсутності коштів – іншого майна. І лише в крайньому випадку застосовується стягнення житла.